Ну, яка може бути крапка? Від людини, яка більше грає по формі, а не по змісту, і яка орієнтується тільки на те, що гарно звучить, і ніколи не відповідає за ці слова. Взагалі, то я не оцей фрагмент очікував почути під час його там, того виступу 1 грудня, а я хотів хоч два слова почути нарешті про той переворот, бо я оцю чекав, розумієте. Я навіть поставив собі на 1 грудня, я будильник собі навіть поставив, думаю, ну щоб не прогавити той переворот, тому що ж його анонсували, причому це говорить про крапку в серйозній такій темі, як війна. Говорить та сама людина, яка може, ну там, чи з Будуна, чи, можливо, не приведи Господи ще після чогось важчого, говорити на повному серйозі про державний переворот в країні, яка хоче ставити крапку в війні. Так? Вага цих слів в обидвох випадках, я думаю, майже рівна нулю. І це є дуже печально, насправді. Бо коли говорить президент про державний переворот і про крапку, в такому стилі, що... Ви знаєте, в нас там державний переворот на перше число має бути. Я люблю каву. Еспресо, офіціант, там, підійдіть зараз, дайте мені каву, я люблю з цукром. Значить, у нас на перше число переворот, значить, робить його Ахметов. А ще я люблю до кави кокосове печиво, ви знаєте, бажано от кокосове, тому що воно мені більше смакує. Так що я, ага, не значить, про переворот. Ну, про що далі говорити? Це не те, що 95-й квартал, це себе не поважати в принципі і умножити свою власну посаду, інституцію президента до нуля. Тому з таких уст навіть серйозні речі, які викликають аплодисменти в клакерів, а це така робота в телевізійній індустрії, завжди є люди, вони не у нас в студії, я сподіваюся. Це просто наняті люди, які завжди роблять аплодисменти тоді, коли потрібно це тому, хто є бубочкою і хто може виступати тільки в умовах аплодисментів. Тому що інакших умов, в принципі, там мозком не прописано, бо це ж артист, він тільки на це орієнтується. Тому під клакерів, під аплодисменти людей, які йому роблять гарні декорації, він може говорити будь-що. А тепер, якщо розбиратися, то, по-перше, крапку не може ставити, на превеликий жаль, ця влада через те, що вона є глибоко некомпетентна, вона є глибоко неконституційна. І якщо прив'язати історію з крапкою до історії з якимось фейковим переворотом, то я би хотів, напевно, їм сказати, що взагалі-то цей переворот вже в нас відбувся. Я навіть можу назвати прізвище того перевороту. У нас державний переворот має прізвище Єрмак Андрій, як він там побачить. Тому що їхній Дум Вірат – це є співправління двох вже майже рівнозначних персон. Це є глибоко антиконституційна дійсність. І тому таку країну, чесно кажучи, Росії, мені здається, навіть і атакувати не треба. Їм достатньо дати можливість і сприятливі умови поруйнувати зсередини всі інституції, що він під аплодисменти своїх сліпих, глухих клакерів робить. А ми повинні ще на повному серйозі говорити про якісь дійсно серйозні речі, які турбують не клакерів, тих, яких люблять аплодувати, а людей, які дійсно думають по-державницьки. Тому історія з крапкою для мене є історією більше трьох крапок. Історії чергової некомпетентності і навіть якоїсь такої латентної, я не знаю, небезпеки. Тому що взагалі тема прямих перемовин з Москвою – це фактично для мене є тема майбутньої поразки. Тому що не може КВНщик говорити на рівних з КГБістом. КВНом проти КГБ ще ніхто не переміг. І треба мати дуже серйозну компетенцію і солідний статус, щоб говорити з тим, хто все ж таки приймає рішення, і це, на превеликий жаль, наш ворог. Це треба бути Байденом з кнопкою ядерною, з економікою номер один у світі. На кращий випадок це може бути дійсно лідер якоїсь серйозної інституційної демократичної європейської держави, де можуть бути прямі контакти. Але це не може бути, я так думаю, самоназвана людина, яка досі ще грає у президента, яка досі не здатна усвідомити жодного порядку денного, який перед ним стоїть. І це є така нерівнозначність, вона однозначно є, вибачте за каламбур, є поразковою для України, тому що така людина з розряду КВНу може від прямих переговорів привести лише капітуляцію. І не таких ще капітулювали.
Тому, розуміючи вагу і калібр, він такий колібр. Колібр – це колібрі. Це така маленька пташка. Оця влада – це є колібрі. Це маленькі пташки. Отакі, ви знаєте, навіть на пальці їх не видно. Що треба мати не колібр, а калібр політичної ваги, відповідальності, компетентності, щоб вирішувати такі питання. Ми є заручниками, на превеликий жаль, мініатюрних мікроелементів, які волею якоїсь, не знаю, долі небес чи підземелля опинилися зараз на передовій нашої війни з Україною. Для мене це дуже печально все. Навіть така якась навіть смішок, який пішов на серйозній темі, він навіть не трошки врятував, тому що я коли слухаю тих штатних, тих плескальників зі слух народу, мене аж температура піднімається. То треба з ледом ходити, ледом. От, розумієте, воно, якщо поза контекстом, отак послухаєш, хоч до рани прикладай. Бубочку послухаєш, це ж взагалі велична людина, ви розумієте. Я зараз вийду і теж скажу, ви розумієте, мир понад усе. Плескайте всі, давайте. Сонце світить, воно дає тепло людям. Давайте, поплескайте. Що ще сказати? Трава зелена. Це наш успіх. Давайте плескайте. Коли людина говорить якісь загальні речі, такі аксіоматичні, поза контекстом, воно все звучить прекрасно. А тепер контекст. То ми, значить, Цемаха, який мав засвідчити в Гаазькому суді по збиттю малайзійського Боїнга MH17, віддали Росії за ніщо. Та? І тепер ми згадали, що у нас 450 наших побратимів є в катакомбах Кремля. Та? І лиємо крокодилячі сльози, правда? Тобто це Маха ми могли віддати, до речі, його вже нема в живих. Його там закатрупили, наскільки пам'ятаю, так? То, значить, тоді у нас все було нормально. Нам не треба було нікого міняти. Зараз у нас 450 наших побратимів буде вмирати за них, розумієте, плакати, йти на прямі перемовини. Значить, в останній момент знищити спецоперацію міжнародну, надсекретну, по вагнерівцях, для того, щоб зараз йти на прямі переговори з Путіним. А уявімо собі, що було би, якби вони сюди прилетіли. У нас був би цілий літак готових свідчень про військові злочини Російської Федерації. Не лише на темі Донбасу і Україно-Російської війни, але й Сирії та інших гарячих точок, де ці найманці, кілери, брали участь. І це вже інша розмова. І тоді нам не прямі переговори з Путіним, а ми тільки ними помахали вагнерівцям і сказали, а тепер ти до нас прийдеш говорити і до всього світу, тому що в нас є сильніший компромат. Значить, ми вагнерівців, якийсь там Єрмак Андрій, як він там по батькові, міг злити Росії і тепер казати про те, що ви знаєте, тільки прямі переговори, тому що у нас ж мозгів нема більше, якби ніякі козирі там використовувати. Тому оці подвійні стандарти, коли люди не пам'ятають перед історією, не пам'ятають загального контексту, а на цю голу, оцю чисту аркушність лягає чистий популізм, взагалі брехня на брехні, розумієте, воно вже то вже неможливо терпіти. А я більше скажу, зараз війна буде, не буде і так далі. Пані Ірино, правильно, війна вже є. Путін вже напав і нападає кожного дня. І статус загроженості від Росії – це України постійний, перманентний статус. Він не зникає. Так от, коли Вашингтон-Пост 3 тижні тому опублікував цю статтю про нарощення військової техніки, біля кордонів з Росією. Що зробили всі наші? Що ви не пам'ятаєте, чи що? Всі побігли це спростовувати. Виходить квадратний оцей секретар РНБО, значить, виходять всі міністри, виходять всі ті платні шавки, оці всі штатні, оці клескальники. І вони що робили тиждень цілий? Спростовували дані американських спецслужб з супутником і фотографіями, казали, та ніякого нагромадження нема, та що ви переживаєте? Та все добре, то все не відповідає дійсності. Що забули про це? Аж тільки минулого тижня, коли всплило все по Вагнергейту, раптом виходить, значить, новопризначений керівник головного управління розвідки і каже, ви знаєте, є нагромадження, січень-лютий, Росія нападе.
Той вже призначив переворот на 1 грудня. А ті вже цей, призначили напад Росії. А цей призначає на січень-лютий. Про такі речі ніхто не говорить. Дивимося, як на це можуть дивитися наші сусідні держави. Це не про Росію, а взагалі світ. От уявіть собі президента якоїсь будь-якої країни, якому вранці аналітичний центр дає от розкладку. Ви знаєте, у вас от тут по сусідству є переворот першого числа. Сидить президент іншої держави. Де все ж таки слово президента? Це не гопнік з під'їзду. Так, Байден заяву зробив. Так, ви розумієте? Це говорить президент. І вони пізніше дивляться, і вони тоді питають не в нас, а в самих себе. З ким можна мати справу? Тоді їм хочеться побажати дійсно цим недоумкам, які зліться терплять тут, в центрі Європи. Ідіть на прямі переговори. Хоч зразу здайтеся, візьміть собі, знаєте, хто в тих скейтбордистів, то такі наколінники, станьте зразу на коліна, може Путіну тако розщепіть і зробіть всім приємно всьому світу і визнайте, що ми, це навіть вже не держава. Тому що вага політична, глави держави, верховного головнокомандувача, вона вже не те, що ноль, вона вже далеко в мінусі. І з тим якось треба щось робити. І мені здається, тут вже виклики вже політичного перезавантаження. Вони вже, думаєте, деколи так і хочуть. Хочуть вони перевороту. Ну це може хто би нарешті зробив вже? Може задовольнити всі страхи? Тому що ця перманентна влада, яка тримається на брехні, на висмикуванні з контексту, на оцьому акваріумній пам'яті людей 3 секунди, які пам'ятають зараз про війну, але не пам'ятають, що ще 2 тижні тому ті заперечували нарощення сил біля кордону. Ну це все дорога в нікуди. І тут мені йдеться без повного перезавантаження. Взагалі нема сенсу будь-що говорити, бо це буде, вмієте, по 10-му колу одне й те саме. На мій погляд, це був посил, власне, на внутрішню політичну публіку. Публіку, яка є невимогливою. Це його виборці. Це є інфантили, смішні, некультурні, неінтелектуальні, неграмотні, неосвічені, а політичні люди, які на політику дивляться з позиції спостерігача. Вони приходять в цирк, шапіто, щоб їм було веселіше, купляють собі, розумієте, солодку вату, їм, знаєте, тако позамурзувалися свої мармизи, їм треба давайте, значить так. Бажано кожен другий номер клоуна, бо це, щоб цікавіше було, публіка нудьгує. Десь там можуть акробати кульбіти свої показати, а десь бажано жонглери інколи показали би свою вправність. Але, в принципі, це є публіка спостерігачів, яким потрібно постійно вкидати щось з розряду розважального, такого інфотейнінгу, інформаційна розвага. За тим, насправді, стоїть дуже серйозна проблема. Тому що, так як я прочитую тими заявами про переворот і так далі, він фактично на випередки, ця влада, дискредитовує будь-який потенційний, імовірний протестний рух чи протестну акцію. Вони вже готують ґрунт для обвинувачень, що будь-які спроби нас, таких зелених, красивих, непомильних, величних лідерів, хоча б чіпнути, буде прирівняно до державного перевороту. Це буде звинувачення повні лише в тому, що робиться це на гроші Ахметова, це все платні майдани, це все оплачено олігархами. Тобто фактично закривається будь-яка спроба для якісного протестного опозиційного руху, який на старті вже вони озвучили як переворотний або олігархічний. І вони це зробили зі знанням справи, на превеликий жаль. Тут треба констатувати, що на випередженні вони, в принципі, зробили з своєї точки зору, на жаль, правильно. Вони себе убезпечують від будь-яких потрясінь. Тому оця лякалочка «Путін нападе», оце все, що чим бавився і попередній президент, він теж просив, не рухайте мене, навіть якщо в мене там Роттердами, навіть якщо в мене Мальдіви, навіть якщо в мене на мої заводи всі оборонні, я собі замовлення скеровую. Навіть це просто не рухайте, тому що у нас загроза, у нас Путін і так далі. Ця лякалочка постійно буде працювати. Через цю заяву по держперевороту вони потенційно унеможливлюють ще внутрішній фронт, внутрішній протест. І тому кожний наступний якийсь мітинг уже проблемується там або рука Ахметова,
або дійсно спроба перевороту, тому що найгірший час, коли там Путін зіхає на нас найбільше, цим хтось користається. Тому політично це, ну, воно насправді дуже безвідповідально, дуже цинічно. І насправді цей рівень цинізму постійно саме ця влада підвищує. І для мене вже вершинним, насправді, рівнем цинізму було, я не знаю, чи тут хтось мене підтримає, було, власне, оце нагородження видатного воїна під позивним «Да Вінчі». Добровольця, ну, доброволець, армії. Так. Він це йому там 20 так, чимось що років. Раніше їм так, не він, давали таких ну, нагород. 20 чимось років йому, він майже постійно перебуває на війні. Вони шукають електоральне поле. От я постійно про це й кажу. Це є такі... Це настільки цинічно підступні, я б сказав, поза межею етики дії, коли, умовно кажучи, вони 2 роки тому могли пересадити, і в нас, перепрошую, більше 100 кримінальних справ, проваджень по учасниках війни, у нас через справу Шеремета неонацистами і вбивцями оголосили якраз волонтера, якраз військового медика і якраз учасника війни. А тут раптом вони, щоб не було ніяких там, що всіх успокоїти, що всіх пригладити, показово, демонстративно дають цілком заслужену нагороду, це безумовно, людині з цілком реальними заслугами перед країною. І це все робиться цинічно, тільки з метою укріплення себе, унеможливлення будь-яких рухів біля себе. І це дійсно попахує путінізмом чистої води. Це є повний путінізм. Коли вони під себе цементують всю внутрішню політику, вони її роблять абсолютно нездоланною залізобетонною, а будь-які спроби вже названі на старті платні від Ахметова або переворотники. І фактично народ загнаний в цю розвилку. Він тепер добре буде думати, чи брати йому участь в якихось потенційно справедливих підставових акціях протесту, абсолютно аргументованих, щоб не здобути собі, перепрошую, обвинувачення, що ти граєш на руку там як не олігарху, який там зараз воює з ним, чи ще комусь. А українець взагалі, мені здається, мав би, знаєте, в сутичці цих двох побажати згинути обом. Тому що, по великому рахунку, в наших національних інтересах, аби олігарх номер один і політик номер один себе настільки перегризли, що можна було просто їх якось спихнути і йти далі, тому що і олігархат, і цей, ну, просто за якийсь позамежний популізм, помножений на цинізм, помножений на психологічні нестійкості цієї людини з істеричними такими якимись навіть нахилами, ну, це вже просто є однаково 2 загрози для державності. І тут народний інтерес мені полягає все ж таки в усуненні обидвох цих зол. Наші люди традиційно є розтягнуті між тими основними важковаговими кабанами, які є от в списку. І я ці рейтинги завжди сприймаю з великою, з великим жалем, сумом, інколи розпачем, інколи нервами, тому що я в них ніколи не бачу України. Цей список, це є список злочинців, які повертаються на місце злочину, як кожен вбивця це робить. І якщо моя от Україна, яка дійсно стільки всього вже може знати, бо і ера інтернету, перепрошую, де всі розумні вже можуть бути почуті і так далі. Якщо вона далі вибирає між коритниками, які втратили корито, і коритниками, які за нього тримаються, ну то мені і не шкода, чому ми ж будемо жити ще дуже довго от такому, перепрошую, лайні, в якому ми живемо, політичному. І ці рейтинги для мене це завжди вирок. Зараз у нас яка цікава ситуація. Чим вона відрізняється? Тому що дійсно слабкий президент, це вже така, можна така якась політична аналітика, якась більше як прогнозистика. Він вигідний абсолютно всім. В першу чергу кабанам. Тому що Коломойському, який є основним бенефіціаром слабкого Зеленського, категорично потрібен слабкий Зеленський. Тому що він тоді стає переговорником номер один. Єдиний ресурс, який підтримує Зеленського, це плюси і його медіахолдинг. Отже, фактично він декларує, тепер я єдиний, до кого ти прибіжиш за допомогою. А отже,
буде мені все добре по Укрнафті, буде мені все добре по антимонопольних, буде мені все добре по моїх інтересах. І такий слабкий президент, який загрожений іншими олігархами, він вигідний насправді кожному, тому що кожний зможе йому запропонувати свій захист. А отже, такий президент буде бігати за захистом. А значить, України тут не буде. Тому що він на зарплаті у будь-якого олігарха чи суми олігархів буде довше, ніж він буде сам по собі. І тому я думаю, що за умови відсутнього народу, а я все ж таки смію припускати, що критичної маси того україноцентричного, ідеологічно прошитого українства замало, щоб мати політично своє представництво на найвищій посаді. За умови відсутнього народу, єдиний, хто може якраз міняти владу чи її якби переформатовувати, це, власне, і реальні власники цієї країни. А це і є ті кабани і олігархи. І це замкнуте коло. Тобто і я вважаю, бандити. Так, нехай називаємо їх бандити. Я вважаю, що якраз коаліція бандитів, або, умовно кажучи, консенсус бандитів, консенсус олігархів, олігархічний консенсус, це і буде та найгірша від така кінцева точка всього того. Не буде ніяких там воїн на знищення. Я думаю, що все це закінчиться угодою між олігархами і якимось хлопчиком, який десь трошки понесло його, десь там зіркову хворобу отримав, там трошки німб його тисне. Вже так було у Відні, пам'ятаєш, в 14-му році. Йому це знімуть, цей німб, поставлять, як то кажуть, перед ним. Знаєте, як люди старші собі вставні щелепи на ніч в водичку кладуть, він так буде на ніч класти свій німб, і все буде устаканено. І це є найгірший варіант. Тому що коли вони між собою домовляться про ненапад, олігархи зі збереженням всіх своїх ресурсів і недоторканності, і президент, якому олігархи будуть дозволяти мати свій інтерес в великому крадівництві, в відсотках за голосування, просто в якихось щомісячних платежах за невтручання, це є найгірше для України. Тому всі ці рейтинги, не рейтинги, мені здається, все для українців повертається там, де ми починали. Де ми навіть і не починали. А чи не слабо нам нарешті не за рейтингами бігати і не за різними представниками тих самих кабанів, які 30 років вже не міняються? А нарешті породити своє політичне, якесь, не знаю, авторство, представництво, антисистемне до всіх, хто був колись при кориті, навіть якщо він має заслуги, і до всіх, хто зараз його тримається. Оце для мене вічне питання. І ми знову на нулі, ми знову на старті, ми там, де ми дійсно навіть не починали. От я би все-таки працював на це, тому що цими рейтингами при своїх медіа-можливостях ці кабани завжди себе залишать у виграші. Хто в нашій країні програє, так тільки ми. Історія повторюється.